Свіжим повітрям та чудовими краєвидами можуть насолодитися тернополяни влітку, прогулюючись набережною чи у парку. А отримати подвійну порцію цих приємностей та ще й користь для здоров'я можна при кермуванні катамараном. Із 11 червня уже можна спробувати цю водну розвагу. Завідувач парку імені Тараса Шевченка Михайло Лібер каже, минулого року покатались орієнтовно 2000 людей. Але й цьогоріч попит є. Тільки на сонечку зійде, люди би хотіли відпочивати. Приходять, бо, щоб якась була відпочину, розвагиш. Люди вже багато бажаючих було. Катамарани цьогоріч будуть діяти у парках Шевченка та Топільче, а також на пляжі Циганка. Катамарани ті, що було минулого року, ми купляли на Циганку, на відпочинкову зону, 4 пластмасових, новіших. Це вже третій рік, і тут, відповідно, ті старші катамарани, що були такі металічні, ось, 4-місні, і що плануємо довести 2-місні, ще там на стоянці ми ще її не привезли. Ціни на цю розвагу порівняно із минулим роком не змінилися. За прокат 2-місного катамарана треба буде заплатити 30-60 гривень. 4-місного – 40-80 гривень за півгодини і годину відповідно. У районі пляжу Циганка за таку ж тривалість прогулянки треба віддати 60 або 100 гривень. У багатьох тернополян, яких ми зустріли, катамарани асоціюються із дитинством, але зізнаються – зараз відштовхують різні фактори. Каталася, але в дитинстві. Зараз якраз і не подобається стан озера. Просто він, озеро виглядає жахливо. Воно забруднене, від нього неприємний запах. І це перекриває любі позитивні емоції від того, що ти катаєшся, ти згадуєш дитинство, ти получаєш позитив. Це просто-напросто все зіпсувало. Тому і останні декілька років я не маю бажання кататися. Була дитиною, то ще каталася, так. Подобаються вам такі емоції? Чи могли б зараз, бо завтра вже стартує якраз сезон, тут запускають катамарани, можна покататися? Ні, подобається, але якби їх в порядок трошки привели. Вони такі, чесно кажучи, аварійні, як на мене. Мабуть, що моя мама каталася на них. Знаєте, відтоді, мабуть, нічого не змінилося, тому трошки так страшно. А от завзяті любителі даного виду транспорту зазначають – каталися і будуть кататися. Ваня, ти катався на катамарані? Катався. Які в тебе емоції? Весело. Він дуже довго пливе. Так, ми каталися і плануємо піти кататися на катамарани обов'язково. Дійсно гарно кататися на катамаранах літом, тому що, в принципі, Тернопіль – гарне місто. Залежники, ось ці, що біля маленького острівка, то тут трохи нудно стає півгодини кататися, але на цих, що нові, які прямо на великий став впущені, то дуже гарно. Станції прокату катамаранів працюватимуть у будні дні із 12 ранку до 8 вечора, а у вихідні – із 11 ранку до 9 вечора. Однак, зазначає завідувач парку, для тернополян та гості міста планують й інші розваги. Плануємо закупити дві кулі повітряні, ЗОРБ називається, що тут всередину заходить людина і так, як ходить по воді. Там сповітряна кулька повітряна, і вона не топиться, а може спокійно пересуватися по воді. Однак слід пам'ятати правила безпеки на воді. Право керувати плавзасобом надається лише повнолітнім. Громадяни обов'язково повинні бути тверезі. Розпивання спиртного на борту теж під забороною.